Марина Карпенко і команда ATV. Настав час підбити підсумки тижня. Що обговорювали і з чим боролися, на що сподівалися, покаже об'єктив. 21 липня 2019 року в Україні пройшли дострокові вибори до Верховної Ради 9-го скликання. За результатами волевиявлення українців, найбільше представництво в парламенті матиме партія «Слуга народу». На другому місці – опозиційна платформа «За життя». Третя сходинка – у партії «Батьківщина». Європейська солідарність посіла четверте місце. До Ради також проходить «Голос» Святослава Вакарчука. Чи задоволені результатом сумчани і чого очікують від нового парламенту? Парламенту. Дивіться далі. Задоволений успіхів у вирішенні питань, перш за все, внутрішньої політики. Більше зовнішня політика більше залежить від президента, але сподіваюся, що новообраний парламент все ж таки не буде особливо опиратися кроком президента і в цьому напрямку. Тобто, в принципі, в мене такий, хоча й дещо стриманий, але все ж таки оптимізм щодо новообраного парламенту. Ждемо грядущих перемін в лучшу сторону. Очікую, що наше життя буде краще. Це такі сподівання, але впевненості дуже великої немає. І дуже жалкуємо, що мало пройшло партій. Дуже б хотілося, щоб пройшло більше партій, щоб трішечки там вони протистояли реваншу, який, так, ми сумніваємося, але може бути. Тому що пройшли такі партії, які можуть нам дати такий сюрприз. Ми, українці, дуже мудрі, і якщо вже там у парламенті дуже будуть так широко дуже виступати і робити не те, що потрібно, то ми теж не будемо мовчати. Навіть пенсіонери. Результатами, в принципі, задоволені. А очікую перемін. Прежде всего, з корупцією, щоб покончили, як можна швидше. Тому що вона, як ракова опухоль, охватила всі буквально слої населення і всі структури государственні. І призвали людей образованных, знающих, умеющих, а не людей, которые просто много говорят, а работают только на себя. Вот у меня такие надежды. Я задоволена, мне просто жалко президента нашего будущего. С такой бандой справиться ему очень трудно будет. А что очікуєте? Всего хорошего. Очікуємо, щоб порядок не буде в стране. Більшість людей голосували не за тих кандидатів, які були, а просто за Зеленського, щоб надати йому повноту влади, щоб у нього було більше змоги керувати державою. А особисто ви чого очікуєте? Очікую, що наші закони не тільки будуть на папері, а вони будуть виконуватися, що люди будуть жити так, як живуть в Європі. Я вже прожив 80 років, та так. Батьки мої прожили, дочки вже під 50 з лишнім, і ні хрена хорошого не було. І що мені очікувати? Нічого хорошого. Щоб людям жилося, старикам, пенсіонерам, щоб легше чуть-чуть. От. А я, мені нравиться, пройшли, мені так кажеться, пройшли вибори хорошо. Покращення. А ви? Звичайно, я згодна. Я тільки пожеланнями самим найкращими України, дійсно, щоб змінилось, щоб ця корупція як по максимуму, так сказати, зразу все не взяла, а зняти, убрати, ушла. И чтобы мы процветали, потому что очень много стран, которые смогли все-таки за 2 года, за 3 выйти на новый уровень. 2 фракції у Сумській обласній раді припинили своє існування. Натомість діятимуть 2 депутатські групи. Про ці рішення повідомили під час засідання чергової сесії. Крім цього, депутати зменшили фінансування на проєктно-кошторисну документацію для встановлення в обласному онкодиспансері лінійного прискорювача. Детальніше у сюжеті.
На початку сесії повідомлення фракція БПП «Солідарність» у Сумській обласній раді припиняє свою діяльність. Натомість створюється нова депутатська група «За Сумщину», до якої увійшли 13 депутатів. Про розпуск оголосила й депутатська фракція «Опозиційний блок». Віднині у облраді діятиме нове міжфракційне об'єднання «За життя», яку очолили Олександр Стрельченко та Олег Бояринцев. Депутати переходять до запитів. Перший – від заступника голови обласної ради Тетяни Головко до тимчасово виконуючої обов'язки голови Сумської ОДА щодо виплат сім'ях загиблих у зоні АТО. Постає необхідність розробки в межах області єдиного підходу до соціального захисту зазначених родин, в тому числі з визначенням однакової суми матеріальної допомоги в межах Сумської області. Прошу звернути на це особливу увагу та розробити єдину загальнообласну систему підтримки сімей загиблих учасників АТО з обов'язковим включенням до бюджету на 2020 рік та на наступні роки коштів для щорічних виплат. Запит підтримано. Далі переходять до питань порядку денного. Депутати пропонують зменшити фінансування на проєктну кошторисну документацію для обласного онкологічного диспансеру на встановлення там лінійного прискорювача, а також змінити головного розпорядника коштів. По коштах іншої субвенції передбачено для придбання лінійного прискорювача та реконструкцію променне відділення номер 2 встановленням лінійного прискорювача для ОКЗ «Сумський обласний клінічно-онкологічний диспансер» у сумі 1 300 000 замість управління будівництва ОДА управління майном обласної ради. Пропозицію підтримують не всі депутати. На бюджетній комісії ми прийняли рішення і виділили кошти на проєктні роботи в сумі 1 520 000 гривень. Якщо ми будемо зараз залазити в кошти онкодиспансера, ми ніколи його не побудуємо. У нас найгірший онкодиспансер в Україні. Всі роботи, які проводить зараз по онкодиспансеру, проводить управління капітального будівництва. Я не бачу необхідності міняти розпорядника коштів з цього питання. Пусть кожен займається своїм ділом, а вони пусть стежать за своїми комунальними підприємствами. Після дискусії з кількох спроб обранці все ж підтримують внесення правок до програми соцекономрозвитку. У нас є тимчасова комісія, яка за всім наглядає і дивиться, хто проводить, як проводить, дешевше на 300 тисяч, що ми тут балакаємо. Домовлялися з однією із ізраїльських фірм, щоб вони поставили за свій кошт. Я ще вам доповім, що на утримування лінійного прискорювача треба більше, ніж 1 000 000 євро, 1 200 000 – 1 300 000, для того, щоб він працював. Це теж треба заложити у бюджеті. На сьогоднішній день пішли цим шляхом, що ми будемо ставити за державні кошти. Я не бачу джерела фінансування 100 мільйонів, де ми їх візьмемо. Ну, і десь адміністрація каже, що у нас є, знайшли. Покажіть нам, будь ласка, де це фінансування, де ці гроші. На сесії депутати голосують і за встановлення щомісячної надбавки керівнику управління майном Дмитру Нагорному за вислугу років, яка на сьогодні становить 3 роки. Тоня Борзеленко, Олександр Яловець, АТВ. Підвищення тарифів на тепло та вивезення побутових відходів. На черговому засіданні виконавчого комітету прийняли рішення про нові ціни на послуги компаній «Амусон», «Сервіс-ресурс» та теплопостачання від котельні північно-промвузла Сумського НВО. Деталі у сюжеті. На порядку денному чергового засідання виконавчого комітету 48 питань. Першочергово розглядають встановлення тарифів. Закон про житлово-комунальні послуги вводить нову послугу – поводження з побутовими відходами. Включає в себе захоронення, перевезення і переробку відходів. Те, що у нас було окремо захоронення, окремий був тариф, окреме підприємство, яке займалося цими питаннями. Крім того, в тарифі на захоронення не був врахований екологічний податок, не була врахована пересипка, не був врахований податок на землю. А це все призводило до того, що бюджет мав навантаження, місцевий бюджет, тобто додатково на компенсацію цих всіх витрат. Раніше за вивезення і захоронення побутових відходів жителі багатоповерхівок платили 23 гривні. Після встановлення нового тарифу сплачуватимуть майже 32. Послугу поводження з побутовими відходами надаватимуть компанії «Амусон» та «Сервіс-ресурс». Всі розрахунки, всі економічні обраховані, вони її перевірили НКРЕКП. Для жителів приватного сектору у зоні обслуговування «Амусон» ціна зросте із 17 до 29 гривень, для користувачів послуг «Сервіс-ресурс» – з 18 до 26. Члени виконавчого комітету наголошують – це сукупна ціна на вивезення та захоронення відходів. Рішення підтримують одноголосно. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Наступне питання – встановлення тарифу на постачання теплової енергії від котельні Сумського науково-виробничого об'єднання. Нинішня ціна на теплопостачання покриває лише 70% собівартості послуги, говорять представники підприємства. Структура тарифу була встановлена нам ще НКРЕКП в 2013 році. Коригувалась останній раз в 2016 році на вартість газу та електроенергії, на вартість енергоносіїв. І після цього тариф не змінювався. Змінювались ціни на ремонтні роботи, змінювались ціни на енергоресурси, змінювались накладні витрати, зарплата, податки, але тарифи не змінювались. Тож надавач послуг просить підвищити ціну за гігакалорію з 1240 гривень до 1645. Всіх цікавить, я думаю, кожного мешканця міста Суми, хто проживає в Копакському мікрорайоні, цікавить два питання. Питання номер один. Перше серпня гаряча вода і 10-15 жовтня тепло. Плануємо почати постачання гарячої води з 1 серпня, ведуться зараз перемовини. І початок опалювального сезону теж моє керівництво гарантує і листи гарантовані теж надавалися. Підвищення тарифу для котельні Північного промвузла члени виконавчого комітету також підтримують одноголосно. Далі розглядають петицію сумчанки Марини Нагорної проти забудови історичної частини Сум – театральної площі. Конкретних рішень ні виконавчого комітету, і тим більше Сумської міської ради не було, тому нема що заперечувати, тому що немає конкретних рішень. Петицію одноголосно не підтримують. Натомість більшість членів виконкому голосує за розгляд електронної петиції про покращення матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я міста. Питання про встановлення розмірів грошових внесків на обслуговування загальнобудинкових вузлів комерційного обліку теплової енергії відклали на доопрацювання. Тетяна Мастіпан, Костянтин Гусєв, АТВ. Терор з мінуваннями. Двічі за один тиждень поліція перевіряла фейкове повідомлення про замінування будівлі облдержадміністрації. У поліції розповідають, обидва листи надійшли на електронні адреси посадовців міської та обласної рад напередодні увечері. А зранку правоохоронці та рятувальники проводили термінову евакуацію усіх працівників. Кінологи і вибухотехніки два дні поспіль по кілька годин детально обшукували семиповерхову будівлю Сумської облдержадміністрації. Спеціалісти з кібербезпеки говорять, зазвичай подібні повідомлення щоразу надходять з різних електронних адрес. І після відісланого листа їх видаляють. Та ігнорувати подібні меседжі правоохоронці не мають права. Найбільша проблема, що на перевірку фейкових погроз підрозділи правоохоронців витрачають немало часу і зусиль. На місце події виїхала і працювала слідчо-оперативна група Сумського відділу поліції. Кінологічна, вибухотехнічні служби дана інформація свого підтвердження не знайшла. Ну і хотілося б нагадати все ж таки жартівникам, що подібні жарти про мінування тягнуть за собою кримінальну відповідальність і позбавлення волі аж до 6 років. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. Відключення від газу за борги або реструктуризація. Погашення заборгованості за комунальні платежі частинами – це один з варіантів дій для жителів Сумщини, що мають борги за оплату послуги газопостачання. Що робити у випадку заборгованості, аби не залишитися без газу – подробиці далі у сюжеті. 74-річна сумчанка Тетяна Леонідівна мешкає в будинку площею близько 100 квадратних метрів по провулку Стрільчанському. Субсидію на житлово-комунальні послуги жінка оформити не може, оскільки в помешканні приписані 5 осіб, хоча фактично пенсіонерка проживає сама. Як говориться, особливо мені допомагати не виходить. А в зимний період отоплення, звісно, дуже дорого. Ціни невозможні. Ну, я платила там по 500 рублів, скільки могла. Ну, накопився долг за зимний період. На сьогоднішній день заборгованість пані Тетяни по оплаті за газопостачання становить понад 7 тисяч гривень. Жінка говорить, аби вирішити проблему, звернулася до газової компанії для укладення договору про відстрочення виплат по заборгованості. Я пішла ж к ним, говорю, я согласна оплатити цей долг в течение літа. Зробіть реструктуризацію. Ну, вона говорить, от половину заплатите. Я говорю, ну я не знаю, половину получается 3700. Я говорю, у меня пенсия, ну, 2 там с копейками. Я никак.
Полностью по 3700 я не могу заплатить. Ничего еще не платила, потому что мне заблокировали пенсионную карту, на которую я получаю пенсию. За словами Тетяни Леонідівни, 12 липня газопостачання її будинку відключили без її відома. Тепер жінка вимушена користуватися газовим балоном. Я їм сказала, що я согласна оплатити, але постепенно, не одразу ж. Вроде все время говорят, цены ненормальные, пенсии маленькие, жить невозможно. И на тебе вот так. Так меня дома не было. Вон у меня вход газа входит, вон пломбу поставили и все. Как-то один раз было, лет 10, наверное, тому назад тоже что-то такое было. Через забор махнули, пломбу поставили и все. Меня и дома не было. У Суми Газзбуті говорять, що право і можливість укласти договір про реструктуризацію боргу у абонентів є. Однак запевняють, жінка із цим до них не зверталась. Ми були вимушені відключити споживача після його попередження. Неодноразово споживача попереджали, абонент не звертався до нас для укладання договору реструктуризації. Це є можливим і це варіант для споживача уникнути відключення, тому ми запрошуємо даного споживача до нас, до Сумського відділу реалізації для укладання договору реструктуризації і обговорення його умов. Тому в разі виникнення заборгованості за житлово-комунальні послуги потрібно вчасно звертатись до відповідних служб для укладення договору реструктуризації. Розстрочка надається на термін до 60 місяців, в залежності від суми боргу та рівня доходів громадян на дату оформлення розстрочки. Ірина Коплик, Євген Сердюк, Костянтин Гусєв, АТВ. Як на Сумщині виконуються програми державної підтримки аграрних підприємств? Та у яких районах області вода у колодязях небезпечна для вживання? Про основні питання колегії ОДА у сюжеті. Перше питання на засіданні колегії ОДА – розвиток агропромислового комплексу Сумщини, зокрема, державна фінансова підтримка малих та середніх фермерських господарств. На відшкодування відсотків по банківським кредитам для області на 2019 рік передбачено більше 6 мільйонів гривень. Вона передбачає участь як малих форм господарювання, яким відшкодовується одна облікова ставка, так і інших форм господарювання, які мають можливість за отримані кредити отримати компенсацію половини облікової ставки Національного банку України. Це одна із більш витребуваних наших програм, яка користується популярністю в аграріїв Сумщини. І, зокрема, це підтверджує те, що кошти вже фактично були використані. 25% компенсації з державного бюджету надається і на придбання техніки вітчизняного виробництва. Цьогоріч сума компенсації склала більше 15 мільйонів гривень. Відшкодування за державною програмою передбачено і для галузі садівництва, зокрема на придбання саджанців та будівництво холодильних складів для зберігання продукції. У нас в області в цій програмі взяло участь 3 суб'єкти господарської діяльності, які, зокрема, мали можливість закласти нові насадження. Це і ягідники, це і горіхові сади, і загальною площею понад 11 гектар, і отримати з державного бюджету понад 800 тисяч гривень. Ще близько 16 мільйонів гривень склали дотації на корів, що теж передбачені програмою державної підтримки. Проте на сьогодні, зазначають в Асоціації аграрних підприємств, недостатня державна допомога для особистих селянських господарств. Розвиток цих господарств – це основа збереження села. Сьогодні є тільки те, що сьогодні надається на телятку, яке виростив чоловік, значить йому дається ця пільга, дається кошти. І більш нічого не дається практично. Значить, сьогодні треба ці селянські господарства організувати в кооперативи. Далі члени колегії розглядають питання сфери екології. У березні 2018 року був прийнятий закон України про стратегічну екологічну оцінку, відповідно до якого містобудівна документація та генплани міст мають складатися із урахуванням ймовірних негативних наслідків для довкілля та мешканців території. Проте на сьогодні органи місцевого самоврядування здебільшого не дотримуються вимог законодавства. До департаменту надійшло на розгляд лише 9 заяв про визначення обсягу СЕО та 3 звіти про СЕО. При цьому по частині з них надані відмови у розгляді документів в рамках стратегічних екологічної оцінки через порушення вимог закону. На сьогодні стратегічна екологічна оцінка відсутня у 15 міст та сіл області. Коли буде затверджена? Ну, як тільки зробимо екологічну експертизу, коли ми це плануємо, ну, до кінця року
до жовтня місяця. Є проблема. Проблема – це відсутність стратегічної екологічної оцінки містобудівної документації, що тягне за собою далі інші екологічні проблеми, забруднення і шахтних колодязів, і питання поводження уже з природними ресурсами, з лісовими масивами і так далі, і так далі. Щодо ситуації з колодязями, яких на Сумщині налічується близько 13 тисяч, то у половині показники забруднення нітратами перевищують допустимі позначки у 2-4 рази. Вони мають забруднення на мере 576 мг на літр при допустимій нормі 50 мг на літр. Ви розумієте, що це дуже велика ціна. Тим більше, що я вам скажу, що у минулому році у нас вже були випадки, коли від нітратного забруднення у нас були отруєні у маленьких дітей до 3 років. І така ситуація, зазначають фахівці, майже по всій області. Найкритичніша у Кролевецькому, Путильському, Глухівському, Краснопільському, Лебединському та Роменському районах. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Комфортний проїзд на екологічно чистому транспорті. З цього тижня у Сумах на маршрутах ще 4 нові тролейбуси. Ці 4 нові тролейбуси КП «Електроавтотранс» вже відранку вирушають у свій перший рейс. Тролейбуси вітчизняного виробника «Богдан Моторс» із низькою підлогою, зручним розташуванням сидінь, оповіщенням та камерами спостереження. Це дуже важливо, тому що це комфорт, це безпека, це якість обслуговування нашого населення. І тому сьогодні ці 4 тролейбуси, які вийдуть на лінію, вони вносять таке нове дихання в розвиток нашого транспорту, нашої системи обслуговування нашого населення міста Суми. Тролейбуси придбали у рамках програми оновлення комунального транспорту міста. Вартість кожного – більше 5,5 мільйонів гривень. Наша мета – і надалі розвивати систему обслуговування автотранспортом, пасажирським транспортом наших містян. І надалі ми будемо планувати також і в наступному році у нас і амбітні плани – це придбання 10 тролейбусів. Я думаю, що це дуже змінить ситуацію в нашому місті щодо обслуговування. Нові тролейбуси від сьогодні курсуватимуть за маршрутами номер 7, 16, 10А та 15А. Тоня Борзеленко, Олександр Яловець, АТВ. Цього тижня сумчани згадували поета, барда і актора Володимира Висоцького. На концерті пам'яті побувала і наша Анна Світлична. Як розрізали траншеї лігли, і вороки, як рани, сіяють. Обнажені нерви землі, неземні страждання знають. Кожне написане їм слово, наче влучний постріл, потрапляло до сердець глядачів. Свій для будь-якої аудиторії. Він з легкістю збирав цілі стадіони, в той час як його вірші забороняли друкувати. Двічі на рік у день народження та день смерті улюбленця мільйонів людей згадують у Сумах концертом. Он із плоті і крові стихи добивав, надувались і лопались жили. Жить спокійно чинушам страні не давав тим, хто слово живоє душили. Протаренных путей никогда не искал, не имел ни наград, ни регалий. Он срывался и падал с обветренных скал, но карабкался по вертикали. Інтервенція служили два товариші – господар тайги, але найбільше Висоцький запам'ятався глядачу ролью у кінофільмі «Вертикаль». Як вічним огнем сверкає днем вершина, ізумрудним льдом, которую ти так і не покорив. Та серіалі місце зустрічі змінити не можна. З 10 років драматичний кружок, згодом служіння театру на Таганці. Насичене творче життя, в якому було місце музиці, кіно і театру. Ми 12-й рік підряд проводимо ці мероприятия, які були у нас початі в 2007 році, перший концерт дали. Благодаря молодим ребятам Владиславу Руженському і Олегу Зайцу, які вирішили за чашкою крепкого чая создать проект «Высоцкий в Сумах». Высоцкий этого заслужил, как нестандартная личность, которая сдвинул с мертвой точки весь развитой социализм. Высоцкий, про него говорят, что он первый рокер. Что это значит? Это протест, это открытость, это правда, это совесть, как говорится, эпохи. Інженери, вчителі, пенсіонери і школярі. Жодних обмежень вікових цензів для участі в вечорах пам'яті не існує, говорять організатори. Сергій Борщ – один з тих, хто має професійну музичну освіту, закінчив Харківську консерваторію по класу фортепіано.
На концерті Сергій виконує три пісні, дві з яких його власний переклад Висоцького на українську. На пуски, хай нарщем, а надаю, все одно звідсиля заберу тебе в рай, у палац, де сопілки загорнаю. Більше 1500 концертів по всьому світові. По-справжньому шаленій популярності Висоцького можуть позаздрити сучасні виконавці. Своїм наставником поет вважав Булата Окуджаву, але бардом себе не називав. Вололюбний і щирий він не дарма став легендою для цілої епохи. Ну ніколи не увидіть нас, прикованими крісла многовера, ні ровний бой корот кривіться на. Спасіте наші душі чоловічі, но крикну. Про себе і покоління дітей війни Висоцький казав, запізнився з'явитися на цей світ. Його ж перебування на цьому світі вийшло недовгим, лише 42 роки. Метеорит, що впав, так про життя Володимира Висоцького говорила його дружина Марина Владі. Але і 39 років по тому яскравий слід творчості Володимира Семеновича не зникає. Анна Світлична, Олександр Яловець, АТВ. Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний, дізнавайтесь щодня від наших репортерів. А я бажаю вам гарного настрою та гарних новин. На все добре. До зустрічі на телеканалі АТВ.